Вітаю на каналі! Сьогодні ми продовжуємо розповідати, як ми створюємо архітектурний проект в нашій студії D3C, як створюється проект House on the Hill. Першу частину відео ви можете побачити за посиланням, вона буде десь тут. А сьогодні ми поговоримо вже конкретно про наш проект, архітектурні, дизайнерські та конструктивні рішення. Отож, ми затвердили фінальний ескіз з замовниками. Давайте його тепер розглянемо. Ми розмістили наш будинок ближче до північно-східного краю, відступаючи всі потрібні та нормативні відстані від суміжної ділянки. Враховуючи орієнтацію, клімат та вітри, ми розмістили зони будинку. На північ, ближче до заїзду, гараж, службові зони і санвузли. На схід та південь ми розмістили кімнати, а на південну та західну частину – кухню та вітальню. Це рішення враховує ефективне використання простору та оптимальні умови для кожної зони будинку. Давайте тепер розглянемо планування. Ми розподілили наш простір на двох поверхах. Спочатку ми хотіли відвести перший поверх під суспільну зону, тобто це там, де відбуваються спільні активності, спілкування з людьми, а другий поверх уже під житлову, там де знаходяться господарські спальні та санвузли. Але наші клієнти захотіли мати одну кімнату внизу на першому поверсі для гостей або для власного використання. При вході ми зробили прихожу для верхнього одягу та взуття. Відділили її дверима для меншого потрапляння холодного повітря з двору. Далі ми потрапляємо у відкритий просторий простір, де в нас знаходиться кухня з великим кутовим вікном, обідня зона та вітальня з великими панорамними вікнами на 2 поверхи з видами на природу. Справа у нас розташована кімната з великим двохспальним ліжком, великим вікном, далі санвузол з душовою кабіною. За санвузлом на сходи, які ведуть на другий поверх та вихід у гараж. В даному проєкті власники виразили своє бажання мати просторий гараж, щоб можна було зберігати газонокосарку, інструменти. Тому ми вирішили службову зону винести за межі основного будинку. Це технічне приміщення та котельня. В нашому проєкті передбачені двері для безперешкодного та зручного обміну просторами між основним будинком та гаражем. Також у нас є двері біля котельні з виходом на вулицю. З урахуванням тому, що в нашому проєкті передбачений котел з твердопаливним паливом, ці двері стають необхідним елементом для забезпечення комфорту, зокрема для зручної маніпуляції та обслуговування. Продовжуємо екскурсію на другий поверх, куди нас ведуть консольні сходи, підвішені металевими трубами до металевої конструкції вище, замість звичайних перил. А при вході на другий поверх ми потрапляємо в просторий коридор. З правого боку ми бачимо ту ж металеву конструкцію з сіткою, яка слугує як для відпочинку, так і для ігор, для дітей та дорослих. Далі по коридору у нас санвузол, а в кінці у нас дитяча кімната. В нашому проєкті двохсхилий дах, який ми вирішили залишити усій своїй висоті, щоб зберегти відчуття простору. Тому в дитячій кімнаті в нас двоповерхова шафа, ліжко, робоча зона та приватна зона, яка знаходиться над підвищенням. На другому поверсі у нас знаходиться господарська спальня з великим гардеробом, який ми стратегічно відділили від основної зони відпочинку стінкою. Використовуючи концепцію мансардних вікон, ми досягли естетичного, світлового та вентиляційного розв'язування. Одне вікно у нас розташоване над туалетним столиком, даючи приємне природнє освітлення, а інше у спальні, зберігаючи атмосферу світлості та відкритості, особливо над ліжком. Важливий архітектурний акцент становить засклений отвір, який повторює форму вікна. Цей елемент не тільки додає структури простору, а й додає відчуття відкритості, завдяки чудовому виду та природньому світлу, що проникає. На південно-західну частину від будинку розташована велика тераса з видом на захід сонця. З одного боку в нас широка тераса з великим обідним столом для всіх гостей. Над цією зоною у нас пергола з прозорим дахом, але затемненим та тепловідштовхуючим склом, створюючи комфортний простір для відпочинку та стравування. Тераса продовжується з іншого боку будинку, забезпечуючи прямий доступ з вітальні. Тераси легко спуститися в лаунж-зону, де розміщена зона багаття, а далі і басейн. Недалеко від паркану ми розмістили зону барбекю, яке стало собі таким окремим осередком спілкування. А засадивши високі кущі, ми створили шумову та візуальну ізоляцію, що додає приватності та затишку цьому простору. Прибудинкова територія та зона заїзду вражають своєю величиною, просторістю та функціональністю. Ми спеціалізуємося на проєктуванні та будівництві енергоефективних будинків, що передбачає застосування спеціальних вимог до систем, матеріалів та підходів у процесі будівництва та реалізації. Коли в нас є геотехнічне, топографічне дослідження ділянки, ми можемо зробити дизайн фундаменту. Також ми підбираємо композицію стін. В нашому випадку вони є несучими. В пасивному будинку, залежно від кліматичної зони,
Глибина стіни буде різною, але вона завжди буде не менше 30 см. В нашому випадку це 38, а загальна ширина стіни 58 см. Ширина стіни напряму впливає на комфорт всередині приміщення, оптимізує проникнення світла та регулює теплозабезпечення та охолодження. Одною з найважливіших складових є теплоізоляція, герметичність усіх отворів та усунення містків холоду та системи механічної вентиляції з рекуперацією тепла. У нас двохсхилий дах в темному кольорі, щоб притягувати тепло в холодні відрізки року. Для утеплення ми використовуємо мінеральну вату з високим ущільненням. Двері та вікна можуть бути однією з слабких точок в житловому будинку, оскільки вони є прямими джерелами втрати тепла та холоду. В нашому ж випадку у нас великі панорамні вікна, які піддаються прямій сонячній радіації влітку та холодним потокам вітру взимку. Тому вікна у нас спеціальні, енергозберігаючі. В таких вікнах склопакет з 3 камерами, заповненими аргоном. Крім того, скло має бути низькотеплопровідним, щоб уникнути втрат температури зсередини. Потрібно мати загальний коефіцієнт теплопередачі бажано нижчий, ніж 0,8 Вт на метр квадратних кельвінів. Ми використали ламіноване скло, яке захищає від розлому у разі розбиття, а також запобігає нагріванню приміщення, фільтрує радіацію ультрафіолетового проміння. Це спеціальна плівка, яка фільтрує шкідливе випромінювання та захищає інтер'єр від виникнення фотохімічних змін та вигорання меблів і інших предметів. І як ми вже зазначали, будинок буде на електриці, тому ми встановили сонячні панелі на криші. Це зменшить витрати на електроенергію в довгостроковій перспективі, зменшить викиди вуглецю та інших шкідливих елементів, а також робить будинок більш незалежним в енергетичному плані. Це забезпечить комфорт у разі відключення електроенергії з мережі, що є дуже актуально на даний момент. Наприклад, починаючи з 2006 року в Іспанії це є обов'язковим встановлювати сонячні панелі на приватні будинки, які мають покривати 50% їхніх витрат, а у випадку комерційних, індустрійних та освітніх споруд рекомендується, щоб покривало до 100% їхніх енергетичних витрат. Ця ініціатива спрямована на поступовий перехід до сталого та екологічного будівництва. В нашому випадку власники захотіли мати додатково ще котел на твердому паливі. Отож, це деякі з принципів концепції Passive House, тобто пасивний будинок, які ми примінили в нашому проєкті. Хоча пасивний будинок передбачає собою великі інвестиції, взагалом це збільшить витрати на 1 метр квадратний десь приблизно на 10-30%. Але згодом вони будуть компенсовані за рахунок зменшення витрат на енергоспоживання. Це, безсумнівно, найвидатніша перевага пасивних будинків, так як їм потрібно на 90% менше енергії, ніж в звичайному будинку, що і являє собою економію коштів. Пасивний будинок більш екологічний, здоровіший, завдяки постійному оновленню вентиляції всередині. Крім того, він буде переоцінений, в разі якщо ви його захочете продати або здати в оренду. Ну що ж, ми вже майже все подивилися, тепер нам треба ще погодити дизайн фасаду будинку. Ми визначили, що в проєкті будуть використовуватися природні матеріали та текстиль в природних кольорах. Також бетон, скло та керамічна плитка для сучасного акценту, створюючи екологічно чистий та естетичний дизайн. А також в проєкті використаються чорні та металеві елементи, що створять мінімалістичний стиль, об'єднуючи природну красу та сучасний дизайн. Для оптимального підбору різноманітних варіантів та найкращої комбінації ми використовували інструменти штучного інтелекту. Розумію, що деякі люди можуть висловлювати сумніви щодо використання таких технологій. Я вважаю, що вони не повністю замінять роботу архітектора чи дизайнера, але це дуже важливий інструмент, що супроводжуватиме нас тривалий час і який вносить суттєві зміни в наше майбутнє. Тому важливо вміло користуватися цим інструментом для досягнення найкращих результатів. Отож, ми вирішили поєднати світлу штукатурку з насиченим коричневим теплим відтінком дерева, що додає відчуття тепла та затишку. А в комбінації з темними кольорами та металом виглядає елегантно та стильно. Ну що ж, коли ми вже визначились в матеріалах та комбінаціях, можемо переходити до фінального моделювання. Коли в нас готові вже всі плани та рендери, ми їх групуємо в фінальний PDF-документ та презентацію. І ось наш проект роздрукований та чекає на свого власника. Що ж, ми з вами проаналізували створення архітектурного проекту. Як ми це робимо в нашій студії D3C Architecture Studio та розповіли вам, як в частності створювався наш проект House on the Hill. В наступних відео ми поглибимося в інші теми, яких ми торкалися. Матеріали, технології, пасивний будинок, різні інструменти, програми, як їх використовувати, комбінувати, плюси та мінуси. Отож, залишайтеся з нами. Далі буде тільки
тільки цікавіше.